На Миколаївщині більш ніж 1500 інфікованих коронавірусом. Взяти участь у виборах дозволили за фактичною адресою проживання. Вітаю! В ефірі новини на Суспільному Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Станом на 4 вересня у Миколаївській області виявлено 59 нових випадків COVID-19. Всього зареєстровано 1504 хворих. За добу – 2 летальних випадки. Інформацію підтвердила завідувачка відділення Організації епідеміологічних досліджень Миколаївського обласного лабораторного центру Олена Табала. 3 вересня всього в Миколаївській області захворіло 59 осіб, з них 43 в місті Миколаєві, що складає 72%. 7 у місті Вознесенську, по 2 випадки зареєстровано в Баштанському та Вознесенському районах і по 1 випадку у місті Южноукраїнську, Братському, Березнегуватському, Вітовському та Врадівському районах. Померло 2 особи за останню добу. Вони знаходилися на стаціонарному лікуванні в Миколаївському обласному центрі лікування інфекційних хвороб. Це чоловік 63 років, мешканець міста Вознесенська. Та жінка 18 років, мешканка Очаківського району. Одужало 7 осіб. З них знаходилось на стаціонарному лікуванні 5, і на амбулаторному лікуванні знаходилось 2 особи. По місцю проживання зазначених осіб. У місті Миколаєві одужало 2 особи, які проходили амбулаторне лікування. В місті Южноукраїнську 2 особи знаходились на стаціонарному лікуванні, одужали. У Первомайському районі теж 2 особи, які знаходилися на стаціонарному лікуванні. І у Кровоазерському районі одужала 1 особа, яка знаходилася на стаціонарному лікуванні у Первомайській центральній районній лікарні. Проголосувати на місцевих виборах можна за фактичною адресою проживання. Центральна виборча комісія спростила алгоритм зміни виборчої адреси. 19-річна Ганна Юхименко майже рік живе та працює в Миколаєві. Зареєстрована в Херсоні. Аби взяти участь у голосуванні на місцевих виборах, дівчина вирішила змінити місце виборчої адреси. Я хочу виконати свій громадянський обов'язок. Я не маю електронного підпису, тому я дізналася, що можна піти пішки і зробити це лише за допомогою паспорту. Олена Логвиненко живе в Києві, зареєстрована в Южноукраїнську. Змінила місце виборчої адреси онлайн. По-перше, епідеміологічна ситуація. По-друге, дуже зручно, коли є така можливість зробити онлайн, не виходячи з дому. Це можна зробити в будь-який час, як в робочий час, позаробочий, навіть вночі. А коли йти фізично подавати заяву в Державний реєстр виборців, це все ж таки трохи займає час. Це буквально було, пару хвилин через онлайн-сервіс, який є на сайті Державного реєстру виборців. Туди треба зайти просто через особистий кабінет виборця. В розділі заяви і запити потрібно ідентифікуватись. Якщо подається заява через електронний формат, то необхідно мати електронний ключ. І цей електронний ключ можна навіть отримати, якщо ви є користувачем державного банку. І після того, як я ідентифікувалася, ввела цей електронний ключ, я ввела нові дані свого місця проживання і Державний реєстр виборців, сайт сам визначив мою виборчу адресу, і тому я тепер можу голосувати у місті за міського голову. Наявність паспорта, що посвідчує особу, або електронний підпис для онлайн-кабінету виборця – такі вимоги до людей, які хочуть змінити виборчу адресу. Це законодавчо прописана процедура, розповідає Світлана Бятець, начальниця відділу ведення Державного реєстру виборців адміністрації Інгульського району міста Миколаєва. Зміна адреси, по-перше, це збільшиться кількість виборців, які можуть проголосувати. Це можливість внутрішньо переміщеним особам голосувати, а також ті особи, які не мають зареєстрованого місця проживання. Згідно даних Державного реєстру виборців по Миколаївській області, станом на 1 вересня змінили виборчу адресу 244 людини, розповідає Дмитро Баштовий, координатор спостереження громадської мережі «Опора» за виборами в Миколаївській області. Зміна виборчої адреси – це є нововведенням, і це, власне, на цих виборах.
Чому? Тому що на президентських виборах була процедура зміни, тимчасова зміна місця голосування. Тобто люди могли голосувати, наприклад, за список партії в іншому місті. Власне, тут вже є саме зміна виборчої адреси. І це питання порушувалось протягом багатьох років, тому що всі люди, які не мають так званої прописки, люди-переселенці, люди, які працюють за межами фактично місця проживання по прописці, я маю на увазі, да? І вони хочуть голосувати і живуть роками там тої іншої територіальної громади, хочуть впливати власне на вибір органів місцевого самоврядування, вони не мали цієї змоги. Тобто їм повинно було, вони мали тільки час або змогу приїхати до свого місця, де прописка, і проголосувати тільки там. Зараз це якраз змінилось саме для цих виборів, для місцевих виборів. Змінити виборчу адресу можна до 10 вересня включно. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. Співробітники міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» виконують сезонне миття каналізаційних мереж. Каналопромивальна машина під тиском води вимиває та всмоктує сміття. Сміття та мул – це основні причини закупорення в каналізаційних мережах. Якщо утворення мулу контролювати неможливо, то засмічують мережі самі абоненти, говорять на підприємстві. У цей двір прочищати каналізацію приїжджають мало не щотижня, розповідає жителька будинку 61 на вулиці Карпенка Єлизавета Калуцька. Часто, ось на тому тижні в нас чистили. Текло прямо витікало і сюди на дорогу тече. В 59-му будинку я бачила, теж там часто викликають. За день на підприємство «Водоканал» надходить в середньому 30 заявок про забиту каналізацію. В кінці літа, на початку осені, їх кількість збільшується майже вдвічі. Це пов'язано з тим, що велика кількість сміття потрапляє до каналізації. Зараз це сезонні овочі, фрукти, тобто рештки, які, в принципі, не мають потрапляти до каналізаційної мережі. Часто унітаз у нас використовується як смітник, у зв'язку з чим відбуваються такі незручності. Щоб каналізаційні стоки йшли на очисні споруди, а не у квартири абонентів, або не тікли вулицями міста, застосовують спеціальну каналопромивочну машину. Усувають закупорення, засмічення за допомогою наступного технологічного процесу. Ця машина промивачна. Ця машина промивальна і водночас муловсмоктувач. Один шланг, ось цей тонкий, він промиває каналізаційну мережу, труби вимиває. А той, що більше, він підбирає все, що з труби вилітає, всмоктує в шланг. Зажаровується труба, жири збираються, воно їх розбиває. Ну і так, люди кидають ганчірки, серветки, це все вичищаємо. На закупорення впливає зношеність мереж. З одного такого колодязю можна прочистити декілька напрямків каналізаційних труб. Проблемні адреси обстежуються і прочищаються в плановому порядку. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Кавуни проти корабелів. У прем'єрному турі першої ліги з футболу Миколаїв зіграє на виїзді проти Херсонського Кристала. Обидва клуби розпочали сезон 2020-2021 з перемоги. У першому попередньому раунді Кубка України корабели на виїзді переграли футбольний клуб «Балкани» з Одещини завдяки єдиному влучному удару Володимира Одарюка. Херсонський Кристал на виїзді переміг футбольний клуб «Нікополь» з рахунком 1-3. За господарів відзначився Владислав Омельченко. За гостей забували Ігор Семенина, Станіслав Нурімалиш та Іван Гливий. Востаннє корабели грали проти Херсонського Кристала в офіційних матчах 1 квітня 2006 році в рамках другої ліги. Тоді херсонці вдома здобули перемогу з рахунком 2-1. Цьогорічна гра між командами відбудеться 5 вересня на стадіоні «Кристал» у Херсоні. Стартовий свисток одеського арбітра Євгена Петренка пролунає о 17 годині. На цьому я завершую випуск. Наш наступний прямий ефір о 19:00. До зустрічі!